492-й день в Канаді, 18.10.24. Тата така, що треба міняти змазку в моторах. А ми її не зробили. Пригадав собі тільки що. Зробимо. Наступного тижня буде більше людей. Я попрошу, щоб шеф привіз ще одного працівника і нехай роблять. Дам ордер. Що, сьогодні? Останній тиждень я щось так просипаюсь, важко, не висипляюсь. Стандартно, 12 година спати, 7,5 годин спати. І не дуже виспився. Нічого, сьогодні встав, зібрався і бігом пішов дивитись на кондиціонери, бо вчора я виключив. Так, вчора я десь пів шоста. Я пішов, я їх не виключив, я виключив додаткове подавання води. В них там є основне, яке не працює. Це просто жесть. В двох вежах. А є додатковий такий сифон простий, ручна робота, зроблено таке, що якщо не буде вистачати води, він просто включається і подає, як в унітазі. Я відкрутив цю штучку, іменно ця сама поплавок, він тріскає. Вже не раз він поламався. І я його відкрутив, щоб він не поламався, бо мав бути мороз. Мінус 4. Нарешті похолодав. Ну як? Було літо, всі в футболочках. Хлоп, і вночі мороз, приморозки такі. Не так, що в мороз буде ще тепло. Тому я назад повернув ісі. Але сьогодні було прохолодно. Треба вже було брати вітрівочку, в футбол ти так просто не походиш. І я це відкрутив, зранку я пішов туди, подивився, а води нема. Випарувалась, вся випарувалась вода. І система зупинилась, мотор повітря ганяє, нагрівається, не можна так. Помпа велика. І прийшлося відновлювати все. Ну, перше я включив воду. Напустив води, там велика така вежа, яка переганяє цю воду. І пішов після того, попив кави, відкрив воду, пішов попив кави, прийшов, подивився, ще не вистачає, ще додав дещо там. І пішов оглядати квартири, які я вчора не додивився. З квартирами, ну що, я зайшов, перевірив все, воду відкрив, термостат, балконні двері, отакі от основне, щоб зима прийде і не було проблем. І скинув це в офіс. Офісна працівниця каже, треба більше інформації. Що там треба робити? Наприклад, квартира після мешканців, ще ніхто її не відновлював. Я просто пишу, треба відновити. Треба їй більше інформації. І офіс просить. Ну, це для звітності. Кажу, це ж купа роботи. Якби я так потратив 2 години на огляд тих двох веж. Багато квартир. І а з тим буду, каже, розпиши там, що там, стіну пофарбувати, поремонтувати тримач для рушників, там, душову лійку, двері, куча можна писати. Краще відфоткати і все. Я кажу, я тоді скоренько зроблю фотки, зайшов, поробив фотки і скинув, написав квартиру. А потім як закінчу, поробив фотки, скинув, якщо це, або просто написати відновлено. Нашу фотки нового робити, якщо воно нове. Ну, воно буде як нове, чистесеньке, біле, наш робити фотку білого. Далі. Ну, таку дали роботу. Я сказав Алексу. Алекс, коротше, як будеш ти, тепер все роби. Та і я закривав заявки, навіть міняв батарейку. Сьогодні були в мене такі кілька заявочок. Міняв батарейку і пішов за комп'ютер закривати заявку і написав. Замінив батарейку, Роман. Годину я вже не писав, там видно, напевно, коли закрита заявка. Швидше за все, і це. І все, мінорна проблема. Проста проблема. Пишуть, що я позіхаю. Це таке крісло. Я сідаю і впираюсь на живіт. Він в мене ще є. Але я прискачаю, він зникає потрошечки. М'язи наростають. Я сьогодні після тренажерного роздутий. Гарно сьогодні цей покачався. Так. Дальше. Збив систему. Була одна цікава заявка. Драйер. У мене ніколи не було з ним проблем. Я перевіряв. Драйер, запхав руку, тепло є, крутиться, все нормально. Алекс, там люди поскаржилися, що він виключається. Він виключається, бо пусто всередині, він вже сам загуглив. Але він перед тим створив заявку, що треба майстра, щось не так. А по суті, все з ним так. Коли його включаєш в холосту, або там одяг вже сухий, він тупо виключається. Він не буде цілий цикл ганяти, бо температура висока.
Ну, і воно, щоб не перегоріло, захисний механізм спрацьовує, і він замість години 30 переключається на 3 хвилини і закінчує свій процес там, і все. На хвилину і закінчує, і все. І він це не знав. Я в основному приходжу, люди забувають чистити фільтр. Це трапляється, коли фільтр забитий і просто тупо гаряче повітря всередині, і воно впирається в той слой пилюки, і все, і воно виключається. Це логічно. Вентиляція не працює нормально, але так, все, все інше нормально. І ми прийшли поміняти вже, бо домовились, що поміняємо. Поміняли, і я той новий працює точно так само. Пустий, він виключається сам. Смарт. Смарт-техніка. Сьогодні бачив рекламу, до речі, телевізор поставив на кухні і включив українські канали. Якісь мультфільми. Огид Кукарача, старий мультфільм, якийсь канал, не знаю, не пам'ятаю, на якомусь включив. І там була реклама техніки. Теж вже все підключаєш до Wi-Fi, з телефона собі включаєш пралку, сушарку, дивишся за їхнім процесом. Так само в мене тут зараз на кухні плита стоїть. Samsung, по-моєму, не пам'ятаю. Теж з телефона. Плита з телефона. Я бачу, яка комфорка працює, чи там хтось готує. Духовка, отаке от. Техніка летить вперед, що там маз вже роботів зробив. Отаке. Тож... Запускав я ті ще кондиціонери паралельно, до обіда я їх запустив. Забався, десь 10 по 12 я запустив вже в Tower A, хоча в Tower B тяжче. Зараз вже легше, я вже розібрався, як воно працює, запустив. Це майже з нуля виходить, я запускав їх. І в Tower A запустив теж. Двоє працюють, перевіряв через комп'ютер, все добре. Ну, холодень не буде. Буде тепло, в день буде жара, так що тут по-любому треба, бо в день сонце світить, будинок скляний, і в квартирах тепленько, так що треба. Але все одно, я в всіх квартирах, де я був, я ставив термостат на хітінг. Тут два варіанти. Або вибираєш собі опалення, або вибираєш кондиціонер. Воно не буде так стояти, що я поставив 20 градусів, і воно буде завжди 20 градусів. За жарко воно включило кондиціонер, за холодно включило хітінг. Ні. Якщо включено хітінг, то буде 25-35, воно не буде включати кондиціонер, бо треба включити режим кондиціонера. От така от система. Але воно не проблема. Я от собі зараз в квартирі включив на хітінг. Вночі може бути холодніше, і щоб було 22. Зараз 22, стабільно, хоча треба 21. В 22 я щось спати не можу. Або привідкрити вікно собі чуть-чуть. От, і все. Так, яка година? 11:57. Зараз стукне наступний день. День робочий закінчився нормально. Сьогодні шеф позвонив, каже, треба піти в офіс тут недалеко і забрати мінівен робочий. Бо Сем його там залишив, а шеф забрав Сема, і вони поїхали кудись. І це я пішов. І якраз дзвонить до мене Сем. Каже, що там, Роман? Я кажу, йду мінівен забрати, бо ти там залишив. Каже, о, в мене колесо спустило. Та він в іншій будівлі там. В даунтауні центрі. Маєш насос? А я тут робочий маю такий, класний. Установка ціла, дуже класна, мені сподобалась Девальт. Я хотів собі таку купити, але потім передумав. $100 віддавати, тим більше на роботі є. Вона не працює, я хотів купити, щоб можна було брати як станцію, накачувати педалборд. Але він не тяне оцей насос, який накачує педалборд, він не тяне від тої установки. Я кажу, є. Взяв я в руку, пішов, забрав мінівен, поїхав до Сема, накачав йому колесо, віддав йому ту установку, кажу, поки не зробиш колесо, нехай буде з тобою, повернеш потім. І все, повернувся назад. Ніби нічого такого. Знайома грає Fortnite. І Артур має тут комп'ютер, він бавиться гоночки, там діснеївські гоночки, таке дитяча гра, але прикольна. Ну, засів. Я йому завантажив Fortnite, нехай може грають. І все. Потім поїхав я сьогодні дивитись на один бейсмент. Теж знайомі хочуть винаймати бейсмент, ну, з'їжджати. І шукають собі якусь заміну. Дуже хороший бейсмент, мені сподобався. $1600. Все включено. Все включено. Паркуватись перед хатою. Гарний райончик, отак як йде дорога. На куті, і там такий заїзд півкругом. Класний. Класна хата, бейсмент відновлений, він як новий. Все застелено, меблі, омебльований. Маленький туалет, душ, душова кабінка мені малесенька, з плитки зроблена під європейську. Спальня досить велика, велика вітальня.
і 1600 доларів. Було 1400, зараз вона підняла 1600, все включено. Ну, їм не дуже сподобалось. Ну, таке собі. Навіть інтернет включений. Це хороша ціна. Можна двохбедрену зробити вітальню одна кімната, спальня друга кімната, кухня там окремо. Але кухонька теж маленька. Навіть посудомийна машина є маленька, як половина нашої. Холодильники, все-все-все. Все напхано для життя. І задній двір. Супер. Після того я приїхав, почалась в мене англійська онлайн. Слухав я англійську онлайн, там розв'язували ми деякі задачки, не задачки, а з'єднували слова. Знаходили співпадіння, текст там. Я включив наушники, в наушниках і пішов собі на складі робити порядок. Причепив велосипед на кріплення, такі в мене були гачки, як на двері чіпляються. На двері чіпляються, там де гачків штук 6. Така широка штучка, але гачки металеві, і вони такі, їх можна гнути. Я причепив на шнурки іменно цю штучку, а велосипед за раму, хоп, за ті гачки. І ідеально якраз він там зачепився. І самокат. Електросамокат на стіну причепив, там зробив такий спеціальний гачок. Дуже гарний. І чіпляється все ідеально. Все дуже гарно тепер стоїть. Краще треба. Потихеньку я там прибираю, бо бардак. Отак. Продав сьогодні крісло. В мене було вітальне крісло, таке, що крутиться. І продав його сьогодні за 200 доларів. Ну, думаю, нормальна ціна, нормальне крісло. 200 доларів це може трошечки задешево, десь за 300 можна би було віддати. Але нема покупця, нікому не треба. 200, значить 200. І так на халяву мені дісталось. Це, до речі, не мені, це я продав для знайомого. Він просив. Ну, такі. О, сьогодні ще був один чувачок. Намахав мене на 10 доларів. Я замовив собі в Китаї, я показував такі перехіднички на автомобільну зарядку. І вони слабесенькі. Телефон зарядити можна, але не більше. До одного місця воно не потрібне. І прийшов чувак, показує мені, я тобі гроші скину на його телефоні. Я так думаю, ну, прийде пізніше. На такий не попадав. 10 доларів. Якби було більше, то я би чекав оплати. А так 10 доларів, добре, потім прийде. І не прийшло. Гроші ще не прийшли, я йому пишу. Ні, то поставлю йому коментар, одну зірочку. Ну, за 10 доларів це псувати собі репутацію таке собі. Тож, такі от справи. Ще щось сьогодні, ні, більше нічого. Щось там питались мене. Але це таке. Продав я, до речі, крісла барні. Пару днів тому забув сказати. Чорні за 50 доларів. 50 доларів. Нормальна ціна теж на халяву дісталася. О, Андрюха пише. Окей, питайся, що робиш. Написав мені в 9 годині, я ж тепер побачив, кажу, збираюсь спати. Завтра індусики. Завтра, до речі, індусики, так що треба в 10 виїхати з хати. Вони в 12.30 будуть роздавати, на 2 години треба бути швидше там. І якраз ідеально. Ну, щоб швидше забрати. Може, і Артур поїде в вихідний, нарешті в суботу йому дали. Якщо не викличуть його на роботу, хоча можуть. От. І все. Ох. Буду я вдихати, бо вже позіхаю забагато. Треба спати. Все, па-па.